Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Батьківськими стопами. Новим секретарем міськради стала дочка Петра Гученка. У Сумах чоловік із рушницею відкрив вогонь по міліціонерам. Обговорення кандидатур на посаду губернатора закінчилося бійкою. З липня на гарячу воду доведеться платити вдвічі більше. Святиня, що об'єднує на кордоні Росії і України, відбулася традиційна хресна хода. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Сумська міська рада обрала секретаря. Ним стала член фракції «Батьківщина» Тетяна Гончаренко. Окрім цього, депутати внесли зміни до бюджету, присвоїли звання почесного громадянина Сум Олексію Братушці, а також звернулися до Верховної Ради з проханням заборонити торгівлю алкоголем вночі. Аби розглянути усі питання, часу не вистачило, тому наступного дня депутати зустрілися на другому пленарному засіданні. Перше засідання починається із виступу дружин мобілізованих сумчан. Вони вимагають допомогти військовим амуніцією. Олександр Лисенко запевняє, міська рада робить усе можливе, аби підтримати наш батальйон. Я вам хочу доповісти про те, що я вчора був в Києві і особисто піднімав з нашими народними депутатами Шульгою Меденицею. Ми були вчора в Верховній Раді, голови, і піднімали питання стосовно розташування і стосовно забезпечення нашого батальйону Суми. Ми отримали позитивну відповідь, і я думаю, що на протязі декілька днів ситуація там зміниться. Також я вам хочу сказати, що раз в три дні ми надсилаємо машину з продуктами. Після цього депутати проголосували за зміни до міського бюджету. Залишки загального та спеціального фондів пішли на потреби комунальних підприємств «Міськводоканал» та «Електроавтотранс». Далі народні обранці перейшли до головного питання порядку денного – обрання секретаря міської ради. Вношу на розгляд Сумської міської ради пропозицію щодо кандидатури на посаду секретаря Сумської міської ради 6-го скликання з числа депутатів Сумської міської ради 6-го скликання Гончаренко Тетяну Петрівну. Тетяна Петрівна – депутат 5-го та 6-го скликань, всі добре знають. Із кандидатурою мера не погоджується депутатська група ЄС «Європейські Суми». Її очільник Анатолій Жук говорить про необхідність обрання секретарем досвідченого управлінця. Має стати депутат Сумської міської ради 6-го скликання Скіба Володимир Іванович. Дякую і вважаю, що депутати розуміють нашу позицію. Ми призиваємо до консолідації Сумської міської ради. Голосування, як того вимагає закон, відбувається таємно. За кандидатуру представниці «Батьківщини» Тетяни Гончаренко свої голоси віддають 42 депутати. Як я сьогодні вже казала депутатам, мені дуже хотілося б зайнятися організацією процесу розробки стратегічного плану соціально-економічного розвитку міста Суми. Я хочу спробувати залучити кошти додаткові з альтернативних джерел на реалізацію деяких наших місцевих проєктів і програм. Ну і, звичайно ж, займатися адмініструванням роботи депутатського корпусу. Займемося переформатуванням комісії, бо депутати цього бажають. Можливо, повернемося до попереднього регламенту або переглянемо регламент роботи депутатського корпусу. Ну і в цілому працювати на потреби і вимоги наших мешканців. Після нетривалої дискусії депутати присвоїли звання почесного громадянина міста Суми Олексію Братушці посмертно. Олексій загинув у Києві під час масового розстрілу майданівців 18 лютого. Воїна Небесної Сотні з почестями поховали на алеї почесних громадян центрального кладовища. Також міська рада встигла направити звернення до Верховної Ради. Депутати просять парламент поновити роботу над законом, який би забороняв торгівлю алкоголем вночі. Через те, що депутатів у сесійній залі залишилося мало, міський голова закрив засідання. Друге почалося наступного дня із голосування за звернення до президента. Народні обранці просять главу держави терміново вирішити питання ротації мобілізованих, які вже відслужили понад півтори місяці. Наступне питання – звернення до прем'єр-міністра із проханням допомогти подолати кризу на заводі імені Фрунзе. В тексті, зокрема, йдеться про те, що винуватцями важкої економічної ситуації на підприємстві є колишня влада та акціонер заводу – російський бізнесмен Костянтин Григоришин. З таким формулюванням погоджуються не всі депутати. Зокрема, регіонали переконані, головною проблемою для заводу імені Фрунзе стали євроінтеграційні процеси. Зараз підписано тільки політичне соглашення. 27 июня предполагається підписання економічного
части соглашения. Сейчас завод Фрунзе стоит на трехдневке. После подписания экономичной будет полная остановка, и не только завода Фрунзе, а всех предприятий Востока. Я хочу сказать, что это, если выразить в двух словах, это равносильно выстрелу себе в голову. Еще круто. Низкорада, высады, ну в данном случае, в данном выпадку той, кто пропорунил, высады, политичные заявы, що ми робили на протязі прошлих років і зараз, то фракція партії виводить такі заяви і звернення, голосувати не буде. Ми повинні голосувати економічні звернення, звертатися за допомогою, а не звинуватити тут чи Януковича, чи Гришина, чи Тимошенко, чи інші. Обговорення переросло у суперечку, нерви не витримали і у міського голови. Заспокоївшись, народні обранці погодились випрацювати компромісний варіант тексту. Після тривалого обговорення його зачитав Олександр Лисенко. Звертаємося з проханням знайти необхідні державні бажання та механізми, аби підтримати багатотисячний колектив робітників, керівний науково-інженерний кадровий склад, прагнення зберегти науковий виробничий потенціал об'єднання, яке готове працювати на благо України. У ході засідання депутати також проголосували за зміну до програми соціально-економічного розвитку обласного центру. Ними передбачається придбання тролейбусів для КП «Електроавтотранс» та бронежилетів для мобілізованих сумчан, які перебувають у гарячих точках. За виділення необхідних коштів міська рада проголосувала днем раніше. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У четвер Рада Майдану зібралася, аби розглянути можливі кандидатури на посаду голови Сумської обласної адміністрації і запропонувати їх президенту. Чинний губернатор обіймає дві посади одночасно, і майданівці схиляються до того, що пан Шульга має повернутися до крісла народного депутата. Врешті-решт, замість запропонованих трьох кандидатур не змогли обговорити і двох, до речі, присутніх. А саме засідання Ради Майдану закінчилося бійкою. Рада Майдану зібралася в обласній адміністрації. Охочих почути про можливих кандидатів на посаду губернатора виявилося аж за край. На початку традиційно заспівали гімн України і перейшли до порядку денного. Озвучили прізвища двох кандидатів – Миколи Трофименка, екс-очільника Сумхімпрому, і В'ячеслава Шапошника, екс-очільника обласної ради. Обидва присутні. Далі хотіли обговорити роботу чинного голови Володимира Шульги і заслухати кандидатів, але перечепилися за внутрішні чвари. Слово за слово і почали хапати одне одного за грудки. Це страшна організація. Ішла драка. Хай, то все чудово. Шановні колеги. Були спроби повернутися до діалогу, але терпець увірвався у можливих кандидатів, які покинули засідання. В президії Ради Майдану одразу пояснили, чому справа загальмувала. Ну невже в нас, в Сумській області, немає жодної людини, яку ми можемо видвинути на посаду губернатора Сумської області? Він нам сказав, ні, нема, я такої не бачу людини, кроме, да, кроме мене одного. Він сказав, кроме двох, ні, я дословно скажу, він сказав, кроме двох кандидатур. Одна кандидатура, яка знаю, це Суганяка, ну він зараз вже займає посаду начальника юстиції. Друга кандидатура – це я, це Юрій Михайлович. Через що сьогодні в нас не може це питання ніяк іти? Президенту нічого порадити так і не змогли, але сутички на тому не закінчилися. А що скажи? Я тебе документи. В свою чергу активісти правого сектору вирішили по-своєму нагадати Володимиру Шульзі про сидіння одразу на двох кріслах – депутата Верховної Ради і голови області. Спочатку під стінами адміністрації провели флешмоб, потім подалися з плакатами до кабінету губернатора і на сесію обласної ради. Від самого ранку активісти шикуються на площі Незалежності, демонструють сценічну мініатюру, згадують незлим тихим словом прізвище губернатора Володимира Шульги і вирушають на його пошуки в адміністрацію. Але тут на заваді стає міліцейський пост. Не пропускають. Тобто ви зараз захищаєте злочинця Шульгу, правильно? Злочинця. Чому злочинця? А тому, що він сумісник. Це грубе порушення законодавства України, правильно? Далі йдуть до сесійної зали. Там чекають на промову губернатора і беруть слово.
Володимир Петрович, стосовно ваших заслуг на Майдані, всім нам відомо, де ви перебували, в якому ресторані «Мафія», де він знаходився. Поки отакі молоді люди, яким 19 років, гинули там на Грушевського. Доки ви будете пити кров із Сумської області, об'єднуючи посади народного депутата України і губернатора, грубо порушуючи законодавство України, це перше питання. Друге питання. Якого хріна, вибачте, ваші помічники, і ви получаєте депутатську зарплату, а могли би перекинути оцим жінкам, щоб закупити ті бронежилети? А ви тут ходите і просто, вибачте, на слові брешете. Згодом Володимир Шульга покидає сесійну залу. За ним прямує правий сектор. Розмова продовжується вже в кабінеті губернатора. Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ. Більше 2 мільйонів гривень виділили обласні депутати на підтримку сумських військових, які перебувають у гарячих точках. Крім того, народні обранці направили звернення до Верховної Ради, президента та Кабміну щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів, задіяних у АТО. Головним питанням сесії облради стала підтримка сумських військовослужбовців, що перебувають на сході держави. Родичі мобілізованих в Сумській області чоловіків просять депутатів зробити усе можливе, аби військові мали усе необхідне для захисту. Ви розумієте, що нету часу чекати, просто нету часу. Поскольку вони потрібні були ще 10-го числа, коли їх увозили. Розумієте, просто, ну, по-чоловічески, вони без нічого. Ви розумієте, ніякі гроші, ніякі компенсації, нічого не повернуть нам, мужей, синовей, отців, дітей. Сьогодні, зараз якраз ми будемо ці питання розглядати, в тому числі ті, які ви підіймали. Те, що стосується забезпечення. Дійсно, питання, які належать до компетенції Міністерства оборони, ми як депутати вимушені зараз поправляти. Давайте скажемо відверто. Про те, чого потребують учасники антитерористичної операції, доповіли начальник обласної міліції та перший заступник військового комісара області. В умовах дефіциту державного фінансування виникла нагальна потреба забезпечені особового складу речовим майном, спецзасобами, засобами радіозв'язку. Матеріально-технічне забезпечення повинно бути на високому рівні, адже від нього має залежати життя працівників. Вартість комплекту засобів індивідуального бронезахисту та одного співробітника складає 9 тисяч гривень, речового майна – понад 3 тисячі, засобів радіозв'язку – близько 2 тисяч, загалом майже 14 тисяч. І всього потреба в коштах складає близько 1 мільйона 800 тисяч гривень. Стосовно бронежилетів. Да, дійсно, в Збройних силах України на даний час бронежилетів немає, не вистачає. Міністерство оборони уклало договір з підприємством ТМ-3000 на закупівлю понад 20 тисяч бронежилетів. Спроможність цього підприємства – приблизно 200-250 бронежилетів на добу. Тобто кількість цих бронежилетів також обмежена. Висловився з приводу учасників АТО і очільник Сумської області Володимир Шульга. Багато хто стурбований тим, що наші хлопці, які зараз знаходяться на півночі Луганської області, без відповідного обладнання. І я вважаю це неприпустимим. Я вважаю, що якщо сьогодні-завтра я не побачу представника Генерального штабу, буду звертатись особисто на головнокомандуючого з вимогою повернути наших хлопців назад. У нас немає іншого шляху. Це наші діти, і ми повинні їх убезпечити. Врешті депутати проголосували за рішення, згідно якого передбачається виділення більше 2 мільйонів гривень на нагальні потреби сумських військовослужбовців. Окрім того, склали текст заяви до центральних органів влади. Обласна рада просить Верховну, президента та Кабінет міністрів терміново вжити низку заходів, серед яких, зокрема, відміна конкурсної закупівлі для потреб армії, заборона залучення у бойових діях військових без необхідної підготовки, а також належне документальне оформлення учасників АТО. Свою позицію щодо антитерористичної операції висловила і фракція Компартії в обласній раді. Вона оприлюднила заяву комуністів місцевих рад до центральних органів влади з вимогою терміново припинити бойові дії, розпочати переговорний процес та ініціювати референдум щодо політико-економічного та адміністративно-територіального устрою держави. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.
Перезавантаження влади. Не зміни обличчя зараз, а зміни самої системи вимагають обласні депутати. Попри те, що кожної сесії направляються звернення в столицю щодо децентралізації влади, нічого не змінюється. Чиновників в область призначають згори. А з думкою місцевих обранців ніхто не рахується. Обіцяну люстрацію ніхто проводити не збирається. Більш того, наголошує депутат Волков, попри скруту в країні посилився тиск перевіряючих органів. На це з усіх боків скаржаться підприємці. Зараз почали масові перевірки. Держприм, Держгіпромнагляд, екологи, земельники, налогова служба безчинствує. Підприємці малого і середнього бізнесу зараз просто, будемо так говорити, возмущені. Вони говорять, ми такої навали не бачили во времена Януковича. Вношу предложение включить повестку и принять на сегодняшней сессии рекомендательное решение о приостановлении проверок малого и среднего бизнеса на территории области до конца года, направив центральным органам исполнительной власти и предупредив их о том, что в случае игнорирования нашего решения мы, как депутаты, прибегнем к более радикальным действиям – отставки глухих ставленников. В свою чергу депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй говорить, бюджет може опинитися в критичному стані. Ситуація як ніколи складна, адже бізнес шкутильгає на обидві ноги і наповнення бюджету відповідне. Взагалі бюджет проїдання у нас. Тобто ми вільні кошти проїли, ми сьогодні порушували це питання. І я вам хочу сказати те, що ми сьогодні просто плавно рухаємося вниз. Податок з фізичних осіб, це податок головний, який наповнює бюджет області, сьогодні є в недоотриманні кожен місяць практично на 10-15 мільйонів. І загальна сума, яка в нас буде вже складено на кінець року, це буде понад 200 мільйонів, ми просто не отримуємо ці гроші. Затормозяться всі програми розвитку, і ми практично економічний розвиток Сумщини повинні перезавантажити. То, що в нас є сьогодні, це вже нереально, час вимагає іншого, і повинні ми зрозуміти, що ми повинні по-іншому тут працювати. У пошуках миру мешканці східних областей все частіше ховаються від куль. У Сумах півсотні переселенців, що обжилися в таборі відпочинку «Дружба», потіснилися та прийняли ще зо два десятки земляків. Як живеться біженцям у Сумах та чи готове місто запропонувати їм гідне життя, відповідь шукали жінки-депутати. В тісняві та неображені. Все більше мешканців східних областей шукають притулку в Сумах. Ще зовсім недавно ось цей будинок пустував, а вже сьогодні є домом для 10 людей. Тут живуть за принципом «один за всіх і всі за одного». Спільними зусиллями переселенців пусті стіни оживають за кілька днів. З Краматорська приїхали. Як давно вже тут? Вторую неділю. Ну, покажіть, як вам тут живеться, які умови. Проходіть. У цій кімнаті поселили новачків. Під одним дахом і жінки, і чоловіки, і діти. Та це не заважає їх комфорту. Кажуть, мають все необхідне і навіть більше. Мікроволновку дали, чайник електро дали, водичка ми обезпечені, умивальник у нас є в домікі. Все тепле, одеяло, покривало на пол, діток багато. Ігрушок, смотрите, цілий у нас этот, маленькі лялечки, от і манеж є, і крісло для кормлення. Сюди їдуть цілими сім'ями. Звідки ти приїхала? З України, там, де зараз стріляють. Плакала, що було страшно. А з ким ти сюди приїхала? З папою, з Ігорем, з Веронікою, з Рінатою, з Нільсоном. Це всі твої брати? Так. Да. А Нільсон? Нільсон – це собачка маленька, пікінес. Деякі діти подорожують без батьків. Він за городом слідить. Я з мамою по телефону спілкуюся з татом. Що вона тобі розповідає? Як там зараз? Стріляють сильно, каже. Вокзал розбили нашого вже, якого недавно построїли. Там стріляють, і кожен день думаю, що в тебе попаде. У таборі переселенців живуть і 10 чоловіків, які покинули свої будинки та роботу. Зізнаються, життя родини та дітей понад усе. Ситуація в Слов'янську відвратительна, йдуть бойові дії, гибнуть мирне населення, ну, воюють, звісно, теж гибнуть. Рушаться дома, ну так, нічого хорошого немає.
Дружба потроху перетворюється на рукавичку. Із можливих півсотні тут уже прихистили 70 людей. Ймовірно, це ще не межа. Прямо зараз десь в дорозі ще сім'я, де двоє діток, мама, папа і дітки рік і два, дві дівчинки, то це вже буде 73 особи. В суботу ми очікуємо ще одну сім'ю, там дитиночка 5 місяців, двоє діток, тобто це вже буде 77 осіб. Скільки б людей тут не було, вони ні в чому не знають потреби. Небайдужі сумчани, соціальні служби, віряни діляться з біженцями усім, чого вони потребують. Їжа, одяг, побутова техніка, солодощі та іграшки для дітей – усього вдосталь. Для нас небайдужа біда наших сусідів. Тому сьогодні і розважальні заходи, сьогодні бесіди, тренінги, сьогодні на позитив направлено, сьогодні одяг, канцтовари, також зубна паста, блокнотики, все, що можемо. А саме головне, від душі гармонія до цих сердець, до цих доль, що немає байдужих людей. Ми завжди з ними. Низький поклон за те, що ви не оставили нас в таку трудну ситуацію. І кожен день ми бачимо вашу руку помощи, вы с нами вместе плачете, разделяете, знаете, вот это вот трудное время с нами. Я верю, что Бог воздаст вам за это. Познайомитися з біженцями та їх проблемами жіночою компанією приїхала й міська рада. Чого найбільше потребують переселенці, з'ясовувала і новообраний секретар міськради Тетяна Гончаренко. Какие-то же у вас есть постоянно действующие проблемы. То есть мы сейчас обеспечим там одежками, еда у вас. Я слышала, что кто-то говорит, что есть родители, которые хотели бы трудоустроиться. Да. Вот вообще какие-то планы. Ну, понимаете, нам, как городскому совету, нужно понимать и перспективно мыслить, что нам нужно делать с вами, как нам вам помогать. Ну, в общем-то, может быть, мы сейчас хотя бы несколько семей соберем, чтобы поговорить. Каждый бы высказал, что конкретно нужно. Ну, на будущее мы, наверное, планируем как-то оседать, хотя бы перезимовать, скорее всего. Потому что в Славянск, наверное, не сможем вернуться. У своїй підтримці вже запевнила обласна влада. Не збираються стояти осторонь і міські депутати. У цей нелегкий час готові допомагати, чим зможуть. В найближчий час я з'ясую, які професії у біженців є і де ми можемо запропонувати, звернуся до всіх наших підприємців, промисловців, до структурних підрозділів міської ради. Можливо, то я думаю, що ми спораємося з цим і запропонуємо якісь робочі місця. Складніша ситуація з житлом. Розмістити всіх у Сумах проблематично. Відтак розглядають варіант розселення по районах. А поки дорослі вирішують свої проблеми, діти спокійно ходять до школи, граються під мирним небом та попри все мріють про щось особливе. Політати на літаку. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Усе для фронту. В Сумах збирають допомогу для військових. Батальйони територіальної оборони 9 червня його перекинули на кордон з Росією до Луганщини. Фактично у зону бойових дій. Але від держави наші хлопці отримали мінімум від обіцяного. У бюро аналізу політики, що на Покровській площі, активістами створено штаб з прийому допомоги військовим. Сумчани йдуть сюди щодня, несуть хто що може. Серед них і дружини тих, хто опинився у зоні бойових дій. Зараз я живу від новин до новин. На кожен годину в кінці без п'яти ставлю будильника і йду на новини. Від дзвінка до дзвінка, зранку до вечора. Понеділок мене поїхали на вівторок, уже зв'язку немає. Це було жахливо пережити. Зараз вже з цим звиклися. Взагалі багато чого не вистачає. Навіть треба і лопати ті, якими копати окопи, і все найнеобхідніше. Найбільше чого не вистачає, це бронежилетів, бо ми не знали, що наших хлопців туди відправили без бронежилетів. Каски шоломи є 53-го року випуску. У приміщенні вже цілий склад з пакунків, готових до відправки на Луганщину. Активіст Олег Ачкалов пояснює матерям та дружинам, як правильно оформлювати передачі, щоб вони потрапляли до адресатів. Ви готуєте сумку, пакет чи ящичок якийсь. Ага. От, і обов'язково перелік, це щоб на блокпостах не ковирялися. Перелік, що там? Харчі, носки, там, труси. Обов'язково ім'я, фамілія, отчество. Ну, ага. Прізвище, ім'я по батькові і його контактний телефон обов'язково. А якщо буде загальна якась допомога, тоді можна просто принести, облікуємо, запишемо. Тим часом бажаючих передати своїм воякам найнеобхідніше вишуковується ціла черга. Окрім звичайних речей, приносять сокири, лопати, туристичні триноги для приготування їжі в польових умовах. Усе, що швидко псується, не приймають. По пам'яті напишіть, будь ласка, це для блокпоста. Ось сідайте, удобно, по пам'яті. Теплі речі, печиво, цигарки, може, там, носки. Найменші кидають до пляшки з пожертвами свої дитячі гроші. Для солдат нічого не шкода. О, пляшка.
щасти вам, дякую. Це вже третя відправка гуманітарної допомоги нашим військовим у зону конфлікту. Але кожного разу організатори сподіваються, що вона буде останньою. Хай це все скоріше закінчиться, і щоб ми довели всьому світові, що за незалежність варто боротися, і її можна вибороти. А ті імперії, які хочуть воювати і жити за рахунок інших держав, нехай зрозуміють врешті-решт, що вони теж можуть потерпіти крах і поразку. Усі бажаючі надати допомогу нашим бійцям можуть звертатися за адресою: місто Суми, Покровська площа 6, з 9:30 до 17:00. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Святиня, що об'єднує на кордоні Росії і України, відбулася традиційна хресна хода із Пряжівською іконою Божої Матері. Святковий молебень очолили архієреї двох сусідніх єпархій – митрополит Курський Рильський Герман та владика Євлогій. Під час заходу віряни звернули молитви до Бога з проханням миру і спокою в Україні. Зустрічі православних вірян передує літургія. У Миропільському храмі її служить архієпископ Сумський Охтирський Євлогій. У Горнальському ж монастирі, де нині зберігається чудотворна пряжівська ікона, урочисту літургію очолив митрополит Герман. Після чого віряни двох сусідніх єпархій направилися до кордону, де зустрілися на нейтральній смузі. Попри негоду, увесь час не вщухала злива, хода вийшла масштабною. Заради спільної молитви на зустрічі з сусідами вирушило кілька тисяч одновірців, жителів прикордонних районів. Там зараз дуже радісно йти, навіть душ не смущає і не останавливає. І ми щасливі, що така погода. Хоч немножко потрудитися. Раді Бога, раді Богородиці. Такі зустрічі – багаторічна традиція. Відновити її вдалося ще на початку 2000-х. Відтоді, у першу суботу після свята Трійці, на кордоні Сумської області відбувається спільна молитва православних вірян. Цього разу вона була особливою із проханням про мир. Всегда ныне и присно во веки веков. И сегодня мы возносим молитву Господу и Божией Матери вместе с вами о том, чтобы Господь вмешался в те обстоятельства, которые переживает сегодня Украина, чтобы прекратились войны, прекратилось гражданское противостояние, чтобы люди в Украине увидели друг в друге братьев и сестер, чтобы сохранили мы сегодня единую соборную православную Украину, сохранили ее территориальную целостность и неприкосновенность. У нас навсегда в памяти останутся вот эти дни, вот эти часы, когда мы проходили торжественно крестным ходом в Мирополе. Это необыкновенное, присущее украинцам гостеприимство щедрое. Мы радуемся, что у нас такие мужественные, сильные, прекрасные, добрые соседи. Поэтому будем всегда поддерживать друг друга, сопереживать, разделять и радости, и печали, и скорби. Сопереживая, мы прежде всего ощущаем себя христианами, и наш долг – это хранить мир, дружбу и усердно молиться о том, чтобы Господь благословил люди своя миром. Мир і спокій – те, чого православні прагнуть сьогодні найбільше. Владика Євлогій сподівається, що під час наступної хресної ходи віряни зможуть принести Пряжівську святиню в Миропільську обитель і вже там провести богослужіння. Анна Світлична, Артем Лубенець, АТВ. Пестициди в області наче золоте дно. Щороку з обласного бюджету на їх знищення виділяють мільйони, але оголошена утилізація чомусь кількості пестицидів не зменшує. Водночас екологи переконані, об'єктивної картини по пестицидах в області не знає ніхто. А депутати облради заявляють справу у корупційних схемах, через які, до речі, в області не працює і ринок землі. На профільній земельній комісії обласні чиновники знову звітують депутатам про необхідність утилізації пестицидів, на які, звісно, потрібні гроші з обласного бюджету. По 15 районам і город Суми треба сформувати 14 мільйонів гривень. З копійками. 14 мільйонів, знаходиться 721 тонна пестицидів.
Обласні депутати уважно слухають, але в непорозумінні. Щороку виділяють гроші на утилізацію, а пестицидів все більше. Ми вже рапортували, що практично ці пестициди вивезені. Да? Зараз знову у нас виходить, що я тоді всі районних руководителів предупреждав, обращався і з сесією, що якщо у вас є десь неучтені пестициди, пожалуйста, давайте нам документацію, давайте, де вони знаходяться, в яких количествах. І так ми працювали, і ми їх не вивезли. На 721 тонну знову на сьогоднішній день треба 44 мільйони. І так кожен день. Картину ясності не доповнюють і науковці-екологи. Об'єктивну картину по кількості пестицидів в області, в общем-то, не знає ніхто. Ні на вчора, ні на сьогодні. Депутат обласної ради Микола Полілуй бачить цю ситуацію не інакше, як бізнес-схеми і відмивання грошей. Это бизнес людей, которые пролоббировали в прошлые времена в Верховном Совете. Туда подставили лицензии фирмы, и все это опустилось в область. И в итоге назначают начальника управлений, которые сопровождают этот бизнес. Это все является вертикальная коррупция, которая в области вымывает наши областные деньги. Таким образом, нам бы хотелось видеть реального человека, который с нами будет работать за эти деньги, которые мы здесь в области зарабатываем. И я бы вас попросил к нам относиться как к людям, которые четко говорят на языке, мы зарабатываем деньги, область зарабатывает деньги, отвечайте в области, не отвечайте наверх, не возите откаты. Не менш туманна ситуація з державними землями сільгосппризначення. Аукціони не проводяться, взяти в обробіток ділянки можна або за сумнівними домовленостями, або ж ніяк. І землі гуляють. Голова Краснопільської райради питає у керівника обласного департаменту земельних ресурсів, хто відповідатиме за те, що в районі більше 2000 земель не будуть оброблятися, хоч стукали у всі двері. Вас, дядько, в Києві, ви в Сумах, і ніхто нічого не знає. Питаю, я вас там листами засипав, коли проведеться конкурс, тендер? Нема грошей, ще щось немає. Ну що ви зробили? Ви не зробили інвентаризацію земель, які на сьогоднішній день просто, звичайно, не обробляються ці землі. І селищні ради, селищні бюджети не отримують грошей. Наприклад, 311 гектарів сьогодні, да? От, не отримує селищна рада на рік 180 тисяч грошей. Уявіть собі, які ви вчиняєте дії, як посадовці, на знищення нашого обласного бюджету. В цих питаннях крапку не поставлено. Далі буде вже на сесії обласної ради 20 червня. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах чоловік пограбував магазин зброї і пішов до міського управління міліції. Правоохоронці змушені були відкрити вогонь. Свідками стрілянини стали перехожі, з якими і спілкувався Ігор Стрельцов. Усе почалося з магазину «Мисливець», що на набережній річки Стрілки у Сумах. Там, погрожуючи продавчині ножем, чоловік забрав рушницю і набої. Скажіть, якусь правду, украв він оружие від вас? Или купив? Забрав. Забрав, да, сили? Зачем забрав? Уважаємо, давайте ми посмотр зробимо, потім поснімаємо. Нет, дуже не общаться. Зі зброєю у руках чоловік пішов до міського управління міліції. За словами свідків, біля приміської автостанції на перехресті набережної річки Стрілки і Першотравневої невідомий почав стріляти у повітря. Ні, не п'яний. Просто йде з ружьом, не шатається ніде, нічого, високий, голубі футболки. Я не знаю, в мене слов немає, я такого в житті не бачила, не присутствувала при такому. При перших пострілах міліціонери, що були з надвору, сховалися у будівлі. Пройдя по вулиці Набережної Стрілки в направлінні городського відділу міліції, під загрозою оружия зайшов на територію городського відділу, произвел кілька вистрілів, в результаті чого працівники міліції були вимушені, произведя предупредительний сигнал, на який подозріваємий не среагував, були вимушені применити огнестрільне оружие. Автоматними пострілами нападника поранили у стегно працівники Державної служби охорони, яких викликала продавець мисливського магазину. Стріляв, скоріше всього, картечею, тому що вдома було слышно по звукам, удар картечі був слышен дуже по деревьям. В общем, він відкрив вогонь тільки тоді, коли міліція почала по ньому стріляти. А так він стріляв в воздух тільки. В итоге ранили його в ногу. Оружие забрали, його скоро вивезла. Міліціонери вже встановили особу зловмисника. Це 22-річний сумчанин. Наразі перевіряється його стан здоров'я на можливі психічні розлади. Що спонукало чоловіка до таких дій, поки невідомо. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ.
Тепло в ціні. З липня за гарячу воду доведеться платити вдвічі більше. Нова вартість за опалення дасть про себе знати в осінньо-зимовий період. Чому і наскільки, потончують гаманці сумчан – далі у сюжеті. З одних плечей на інші. Донині чи не половину витрат тепловикам компенсувала держава. Тепер цю суму платитимуть люди. Відтак ціна на газ, тепло та гарячу воду, яку встановлюють у Києві, зросла у рази. Раніше нам відповідальні державні комісії встановлює тариф на теплову енергію, а органи місцевого самоуправління встановлює вже тариф непосередньо на метр квадратний. На сьогоднішній день повністю від самого початку производства до услуги в квартирі, будь-то тепло або гаряча вода, встановлюється відповідальні комісії. Тепер, згідно требуванням цього закону, тариф має повністю покривати всі свої затрати. Востаннє тарифи змінювали 6 років тому. За новими мірками, мешканці, що гріються централізовано від котельні північного промвузла, платитимуть 9 гривень 43 копійки за квадратний метр. Для споживачів суми теплоенерго ціна становитиме 11,70. Більш ніж в половину зросла ціна і на воду. Теплові підприємства повинні тепер предоставляти услугу не по подогріву води, як це було раніше, чоловік розраховувався за воду з водоканалом, хоч за холодну, хоч за гарячу, а з тепловиками він розраховувався тільки за подогрів. На сьогоднішній день в наші обов'язки і в наш тариф входить купувати у водоканал цю воду, а потребителю продавати вже таку услугу, як гаряче водоснабження. Щоправда, тепер сумчани не платитимуть водоканалу за повірку лічильників, а тим, хто їх має, водопостачання обійдеться дешевше. Чітко прослежується лінія держави, політики встановлення приборів учету на всіх рівнях, як в жилих домах, так і в квартирах кожного потребителя, касаємо води, водомірів, встановлення водомірів. Тому на це, я вважаю, потрібно звернути особливе увагу. Тариф по воді, я повторюю з Олексієм Юрійовичем, дійсно піднявся достатньо, 60%, але туди входить зараз вода, та холодна вода, яку люди платили водоканалу, тепер будуть платити нам. Нові ціни на воду сумчани відчують уже з липня, а от за опалення платитимуть лише у період подачі тепла. Так званий двохставковий тариф, що нараховується цілорічно, скасували. Для тих, кого таке нововведення не влаштовує, шукають варіанти. При желании, естественно, это не сами начисления, это если у человека есть какой-то доход, он сможет заплатить в летние месяца и потом не доплатить в зимние. Потому как все-таки оплатить сразу сумму начислений зимнего периода, еще в связи с тем, что тариф приведен к уровню себестоимости, естественно, будет тяжело. Аби хоч якось пом'якшити вибух цін, держава пропонує компенсації малозабезпеченим сім'ям. При цьому субсидії не відміняють. Ті сім'ї, які вже отримували субсидії або ж набудуть право у зв'язку з підвищенням вартості житлово-комунальних послуг, перш за все скористаються програмою житлових субсидій. Ті ж сім'ї, які набудуть право тільки-но зараз, у них буде, можливо, право визначити і субсидію, і компенсацію. За попередніми даними, кількість тих, хто скористається субсидіями в сумах, може сягнути 25 тисяч. А от на компенсації можуть розраховувати близько 5 тисяч сімей. Наталка Лисенка, Валерій Коваленко, АТВ. Замість асфальту та задушливих квартир – чисте повітря і мальовничі пейзажі. Можливість насолодитися справжнім літом дітям дарує краща здравниця Сумщини – табір «Зоряний». Цього року малечі пропонують ворушити ластами. Саме так назвали першу зміну 2014-го. Дівчинки, доброе утро! Доброе утро! Готові танцювати? Да! Зажигаємо місце? Одна із родзинок Зоряного – танцювальний фітнес. Із нього починається кожен ранок. Заряд бадьорості і позитиву дітям особисто дарує директор табору. Мені дуже подобається зарядка. Класно так просипаєшся, дуже полезно. Худієм так, красивим становимося. Класно. Я була в різних лагерях, тільки тут таке. Тут танцювальна майстерність і вокальні дані входять в обов'язковий дівочий арсенал. Стоять! Дівчонки на нашій сторонці, косички в руках ті ребята, тому що на наших дівчонок цілий лагер хороших ребят. Все, чого навчилися, демонструють на широкий загал. Урочиста лінійка на честь відкриття табору дійство яскраве і хвилююче, бо поруч батьки та рідні. Я доволен очень сильно. Вот мне все здесь нравится, и очень хорошее. И природа хорошая, и вообще обслуживание хорошее. И уже не первый год внучку сюда привожу. Так что мне нравится.
Дай Боже, щоб тільки був мир в нашій країні. Все буде добре, і діти наші будуть щасливі. Не стримують радості і самі діти. Тут дружний колектив, завжди вважати, завжди сплачають дітей. Много мероприятий и много всего интересного. Здесь можно найти настоящего друга, с которым можешь провести всю оставшуюся жизнь. Тут хорошо кормят. Я просто обожаю этот лагерь. Я не знаю места лучше. Я сюда приезжаю, я весь год целый жду, чтобы сюда приехать, потому что здесь очень классные вожатые, очень классных много друзей можно найти, и жить вообще очень все классно. Дозвілля тих, хто вирішив провести літо у Зоряному, обіцяє бути насиченим подіями та пригодами. Зранку зарядка, після – гуртки за інтересами. Від театрального мистецтва до бісероплетіння та велоквестів. Є у таборі навіть власна газета та система дисконтів. Для того, щоб дітям хотілося приїжджати в лагерь з року в рік, кожен рік потрібно придумувати нові фішки. А діти зараз дуже емансипіровані, сучасні, тому ми стараємося йти в ногу з ними. Наверно, це найголовніша фішка нашого лагеря. Ну, а ще у нас є надіжне плечо – це Патсуми Хімпром, які завжди рядом з нами і нам допомагають. Кращі традиції відпочинку хіміки дарують дітям вже в 26-те. Діти – це наше майбутнє. І сьогодні, як ну, хто має ними займатися? Ну, в першу чергу ми. Тому ми о своїх дітках беспокоїмося, завжди стараємося їм зробити добре. У нас ведь не тільки піонерський лагер в літній період. У нас і ДК функціонує, де 600 дітишок працює. У нас і санаторій-профілакторій. Тому колектив сумських хіміків, він завжди вот був такий сплочений і завжди думав не тільки о роботі, а завжди думав і віддихі. Посмішки і позитивні емоції. Ними діти заряджатимуться 21 день, допоки триватиме зміна. Зіпсувати юрочисте відкриття не змогла навіть злива, що розпочалася одразу після шикування. Свято продовжили у залі, де на юних відпочивальників чекав справжній зоряний час. Адже кожен виступ юних талантів супроводжували нестримно палкі та гарячі оплески глядачів. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Він прославив Суми на весь світ, коли двічі виборов першість на Олімпійських іграх. На честь живої легенди, почесного громадянина Сум Володимира Голубничого, відкрили пам'ятну дошку у його рідній школі. Рівняння на Володимира Голубничого. У 18-й школі, зі стін якої 60 років тому вийшов майбутній рекордсмен світу, його ім'я знає кожен школяр. Голубничий – це спортсмен на Олімпійських іграх, який вчився в нашій школі. Сьогодні він завітав у рідну школу не на зустріч випускників. На честь видатного спортсмена тут відкривають меморіальну дошку. Володимир Голубничий – спортивна гордість Сумщини. На його рахунку два світових рекорди – два олімпійських золота, срібло та бронза, звання чемпіона Європи, багаторазового чемпіона Радянського Союзу. Втім, до слави спортсмен, здається, так і не звик. Тут вчився і перший, як говориться, почетний громадянин міста Сум – Лушпа. І я говорив і руководству, і все, що ну, я за те, щоб перший був Лушпа, доска, а потім вже Голубничий. Мені це і радісно, і ну, як-то неловко. Міський голова Олександр Лисенко запевняє, естафета з увічнення видатних сумчан тільки-но стартувала. Наступним кроком буде музей олімпійської слави на базі 18-ї школи. Всі повинні знати, які приклади для майбутнього, для життя зробили такі видатні люди, як Голубничий. Ми не будемо казати про наступні наші кроки, ви їх побачите десь через місяць, де ми будемо відкривати наступні пам'ятні дошки нашим видатним людям, нашим видатним містянам. Нове покоління задніх не пасе. Серед випускників школи 5 призерів Олімпійських ігор, переможці Національного кубку шкільного футболу Євро-2012, призери всеукраїнських змагань. Займаюся радіоспортом, ну, найтяжче, це, мабуть, бути це. Я бігав в Києві, і мені так повезло, що зайняв на перше місце, ну, там старався. Раніше займався спортивною ходьбою, ну, як Голубничий. Як Голубничий, наполегливо йдуть до перемоги десятки учнів школи. Свідчення тому – їх коштовні відзнаки.
Ніна Полстовська, Руслан Павлов, АТВ. Показали міць та силу духу. У Сумах відбулася друга обласна спартакіада серед інвалідів праці. Змагання стали можливими за підтримки фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і спортивного товариства «Спартак». Від настільного тенісу до армреслінгу. Кожен обирає спорт собі до душі. Серед жінок найбільш популярний бомбаскет. Його головне і єдине правило – влучити у кошик. Емоції хороші, положительні. Адреналін, да. Скільки раз потрапило у кошик? Ну, рази 4. Тренуємося ще поки. Сергій Ютченко зупинився за крок від перемоги. Поступився лише спортсмену із Глухова. Проте не засмучується, адже поразку тут не сприймають за слабкість. Навпаки, кожен виступ – це перемога над самим собою. Ну, нічого, я тим довольним. Саме головне, що участвую. Спортом, чесно сказати, я, в принципі, займався до армії, служив на Камчатці, на атомній лодці. Там немножко займався. І після того забросив спорт, чесно сказати. І через 20 років прийшлося зустрітися брата спортом. А от у цій грі головне не сила м'язів, а інтелект. Його із успіхом демонструють ті, хто обрав для себе шахи. Ну що, Тимофій? Я думаю, що нічого. Ні, ну, приємно було пограти. Люди з особливими потребами прагнуть жити активним і повноцінним життям. У цьому їм допомагає фонд від нещасних випадків на виробництві. Для сильних духом вже другий рік влаштовують спартакіаду. Результатом першої став гідний виступ наших земляків у фіналі. Для прикладу скажу, що наша команда зайняла перше командне місце в армспорті серед всіх областей нашої України. Приклад минулого року показав, що це дуже важливо. І тому всіх учасників велике прохання, щоб проводити таку спартакаду кожного року. Сьогодні, незважаючи на ті складні часи, які зараз в нашій країні, але все-таки було прийнято рішення провести другу спартакіаду серед інвалідів праці «Сила духу». Тих, хто після виробничої травми не втратив жаги до життя, зустрічають оплесками. Цього року на змагання з'їхалося близько сотні учасників із різних куточків області – від Шостки до Кролівця. Головне завдання управління у справах молоді та спорту та взагалі Сумської обласної державної адміністрації – зробити все для того, щоб ці люди, які, на жаль, стали інвалідами праці, розуміли і відчували себе з нашою підтримкою не іншими людьми, а такими, як усі. Наступного разу свою вправність спортсмени демонструватимуть восени. Тоді в Ужгороді відбудеться всеукраїнський етап змагань. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Полстовська. Я, в свою чергу, бажаю вам вдалих вихідних та миру. До зустрічі.